Привіт, дорогі друзі! Ви мене всі прекрасно добре знаєте, хто дивиться канал на YouTube чи український влог, але в житті заробляю тим, що працюю з CEO компанії AVR Development, великої інженірингової та архітектурної компанії зі Львова. Ми бачимо, що в різних регіонах навантаження на наші спеціальності інженерні і архітектурні є дуже різні. І багато наших колег мають дуже різне навантаження, відповідно, роботу. Ми поставили собі амбіційну ціль не запрошувати всіх до нас в наш headquarters у Львові, а йти до вас і, можливо, відкрити найближчими роками якомога більше офісів у всіх обласних центрах. Тому ця інформація насправді для вас. Якщо ви і маєте роботу, але вона вас не влаштовує, якщо ви не маєте роботи, то тим більше. І, скажімо, для того, щоб Україна не втрачала інтелект, не втрачала своїх інженерів і гарних, крутих проєктантів, ця пропозиція буде для вас. В нас зараз є дуже багато дуже цікавих проєктів, абсолютно різнопланових. Це і гірськолижні курорти від генплану до дверної ручки готелю, і також величезні індустріальні об'єкти з величезними генпланами, площ яких, насправді, ще, по-моєму, в цій країні за часи незалежності ніхто не проєктував. Мене цікавлять абсолютно всі інженерні спеціальності. Мене дуже цікавлять BIM-спеціалісти, ті, хто досліджує BIM, ті, хто координує, вміють працювати з координацією у BIM-середовищі. Мене цікавлять дослідники, тому що в нас також є і R&D-відділ, який працює над інноваціями. Інженери по опаленню вентиляції, по електричних мережах, по воді, каналізації і так далі, яким не байдужа сучасна інженерна наука, які марять про складні проекти, про екологічні проекти і про дуже хорошу якісну відбудову нашої країни. В нас для вас всіх є чим вас зайняти, скажімо так. Тому, якщо вам відгукується і ви би хотіли спробувати взяти участь у великих складних технологічних проєктах з науковим і дослідницьким підходом, то, будь ласка, заповніть форму, яка є нижче, це Google форма, і ми зможемо згрупувати вас всіх по певних, скажімо, розділах. І я запропоную вам прямий стрім з вами, де ви зможете поспілкуватися зі мною детально, розпитатися, ми зможемо познайомитися і продовжити співпрацю. Дуже сподіваюся, що ви відгукнетеся, де би ви не були, чи в Чернівцях, чи в Харкові, чи в Дніпрі, будь ласка, приєднуйтеся до моєї команди. Дякую.